так співпало, що, що чого не зросли, це насамперед зараз економічна ситуація в нашій країні. Це подорожчання паливо-мастильних матеріалів. І коли ми подавали тарифи, паливо-мастильні матеріали ми закладали 12 гривень 49 копійок. Зараз вони коштують 17 гривень паливо-мастильні матеріали. Ну, поки що ми справляємося, ми не поки маємо можливість, маємо терпіння, тобто економимо десь свій час і з заробітною платою, і все інше. Ми робимо, працюємо. Якщо вже буде великий скачок, ну, все залежить від економічної ситуації.